Розграбовують чуже майно. На зруйнованому будинку, що на вулиці Олександрівській, досі не розібрані завали. Жителька сусідньої триповерхівки Любов Борзенко каже, часто бачить, як звідти без хатки виносять чужі речі. Тут почали люди бувати, які не дуже сумнівого поведінки. У машинах проводки, бачу, витягували. Отут щось на руїнах вони роблять. Дітлахи. Бачили? Ну, ходять, дивляться, бомжі лазять. Ну, ті, які та, за металом. Тобто машини там розграбовують? Ну, лазять чи ж мусорі. А хто його знає, що вони там ночі робиться? Любов Борзенко каже, будинок слід огородити парканом, адже на місці немає правоохоронців, які б слідкували за ситуацією. Спочатку поліція дежурила не повні який час, мабуть, днів тижнів, ну, днів 10. Дежурила прямо тут. Двері ж вичинені, в нас же ж поломані двері. І вони тут дежурили круглі сутки. Це було дуже-дуже заспокоювало, дуже. А зараз вже немає? Нема. Так. Приїдуть, подивляться, так, ну це так, коли як. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров каже, правоохоронці не мають охороняти будинок, адже його планують зносити. Це буде повний демонтаж будинку для відбудови нового будинку, можна сказати. Я сподіваюся, що повноцінна відбудова розпочнеться приблизно на початку наступного року. Весь цей час займе технічна експертиза, проєктна документація, проведення тендерної процедури. Після того повністю розпочнеться процес відбудови. Що стосується загородження, ми проговоримо з комунальними службами, але точно капітального огородження наразі там робитись не буде. Нагадаємо, 29 вересня окупанти поцілили сюди керованою авіабомбою. Внаслідок обстрілу поранень дістали 16 людей, серед них дві дитини. Кирина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.